Спілка ветеранів АТО просить не втручатись у їх роботу зі встановлення вже обраного пам'ятника учасникам антитерористичної операції. Всього день тому волонтери та представники громад заявляли, що не хочуть бачити пам'ятник героям АТО таким, як його обрало журі конкурсу, та відправило відкритого листа до очільника області Юлії Світличної з проханням продовжити конкурс. Ветерани АТО, учасники громадських організацій, вважають такі дії з боку громади необґрунтованими. За їх словами, інформації щодо проведення конкурсу було достатньо, а лист до голови облдержадміністрації вважають спробою підірвати рішення щодо встановлення пам'ятника в найближчий час. Коли ребята збирались накануні закриття виставки в Укрпхолі, було б дуже класно, якщо б вони туди позвали б кого-нибудь з спілки ветеранів АТО. І потім би в місті, після того, як обсудили там, коли у вас там було, не знаю, 10-20 чоловік, там було дуже жарке обговорення, там були дуже уважаємі і хороші люди, прекрасні волонтери. І ви після того, як там би вислухали чоловіка, в місті були підписали це письмо і прийняли рішення, як його підписувати. Ми з вашим начальником штабу вашої спілки відкрито, повторюю, відкрито на громкій зв'язі обсуждали і текст письма, і формат письма. І хто сидів в кімнаті в Укрпхолі, всі слышали, і в цьому залі є ці люди, всі слышали мій не кулуарний, повторюю, розговор з должностним лицом вашої спілки. Окрім того, учасники спілки ветеранів АТО стверджують, що начебто деякі підписи під відкритим листом підроблені. От я поки стояв, чекав прес-конференцію, говорять, та я підписав так, махнув письмо какое-то, всі підписують, то я підписую. Є навіть люди, які просто, навіть і не підписували це письмо, хоча вони там є в цьому списку. Встановити пам'ятник учасникам АТО на площі захисників вітчизни спілка ветеранів АТО запланувала ще більше року тому. І говорить, що кожен їх крок у цій роботі відбувався згідно чинного законодавства. Але на продовження конкурсу не погоджуються, адже хочуть встановити пам'ятник якнайшвидше. Моя точка зрения, що чим раніше буде поставлений пам'ятник, тим буде краще. Тому що бойцу, який приїжджає оттуда, боєць, який уволився 1, 2, 3, 6 волни мобілізації, він має бачити, що про нього пам'ятають, що його вважають. Що він є. Вдосконалювати ж обраний варіант будуть обов'язково, говорять члени спілки ветеранів АТО. Державних грошей на монумент просити не будуть. Зроблять все за рахунок благодійних внесків. А громаді пропонують за бажанням встановити в Харкові ще один пам'ятник атовцям, але вже на іншому місці. Лише близько 6% харків'ян вважають, що електронні декларації, подані держслужбовцями, відповідають реальності. Такі результати опитування харків'ян. При цьому більше половини городян вважають е-декларування, цитата, «цепил у очі» задля відволікання громадян від реальних проблем. Усього у ході експрес-опитування, яке проводилось біля виходів з 9 станцій метро, студентами соціологічного факультету Національного університету були поставлені питання понад 600 харків'янам різного віку. Більшість городян, понад 83%, знають чи чули проведення в Україні системи е-декларування для держслужбовців. Найменш обізнаною виявилась молодь. Третина молодих людей нічого не знала про систему е-декларування. Більшість, понад 84% опитаних, вважають, електронні декларації повинні бути у відкритому доступі для всіх. У той же час 12% дотримуються думки щодо інформації про майно та статки, яку надали чиновники, повинні мати доступ лише правоохоронці. Переважна більшість респондентів вважає, прибутки чиновників насправді більші, ніж заявлені у е-деклараціях. 6% вважають, що указанные госслужащими данные соответствуют действительности. Но зато 88% опрошенных харьковчан уверены, что данные ложные являются, и 86% из них считают, что доходы чиновников на самом деле больше, чем они заявили в своих деклараціях. Лише близько 34% тих, хто взяли участь у експрес-опитуванні, вважають, електронне декларування – серйозний крок, що сприяє боротьбі з корупцією. І третина опитаних переконані, оприлюднення е-декларації – привід для громадян замислитись, кому віддати свій голос на наступних виборах. Замість сигарети – шоколадка. 17 листопада у багатьох країнах світу відзначають Міжнародний день відмови від куріння. Цього дня проводяться акції та заходи, мета яких – пропаганда здорового способу життя та відмови від тютюнопаління. Харків – не виключення. З нагоди Міжнародного дня відмови від куріння концерн АВЕК організував акцію. У людних місцях і особливо там, де багато молоді, курцям пропонували обміняти сигарету на шоколадку і, відмовившись від тютюнопаління, зберегти своє здоров'я. Здоровий образ життя – це не пусті слова для нас. Я думаю, що кожен батько хоче, чтобы его дети росли защищенными. Поэтому, организовывая подобную акцию, мы прежде всего делаем вклад в здоровье наших детей. Я думаю, что если в результате хотя бы один человек
откажется от этой вредной привычки, это будет уже победа. Хотя уверен, что таких людей будет значительно больше. Харків'яни на акцію реагували з цікавістю. Більшість, не вагаючись, кидала цигарки. Символічно, що сигарети збирали у сміттєвий пакет. Багато хто з курців замислювався над тим, що слід позбути шкідливої звички раз і назавжди. Дуже хороша акція, я тільки за, на самом деле. Можна проводити навіть чаще. Ну, курення вредить здоров'ю, естественно, я сама курю і хотіла б бросити курити. Лучше їсти шоколадки, чем курить. Я считаю, это правильно, что надо бросать курить. Дорого и вредим сами себе здоровью. Курение – это проблема, и с ней надо бороться. Я считаю, что это действительно будет полезно. Такие акции проводить надо. Я сам за здоровый образ жизни, и считаю, такие акции поддерживают здоровый образ жизни и мотивируют людей бросить их вредные привычки. У концерні АВИК розповідають, ця акція далеко не єдина, яку проводить компанія, піклуючись про здоровий спосіб життя та організацію дозвілля харків'ян. Зокрема, кожного року у місті та області відбуваються різноманітні спортивні заходи, серед яких квести та змагання зі спортивного орієнтування. Галерея АВИК і Фельдман Екопарк вже давно стали улюбленими місцями відпочинку, які харків'яни відвідують цілими родинами.